На сьогоднішній день санкція статті 173 зі значком 2 за вчинення насильства в сім'ї передбачає від 30 до 40 годин громадських робіт або адмінарешт до 7 діб. У разі повторного протягом року вчинення адміністративного правопорушення кількість годин громадських робіт збільшується, і це вже від 40 до 60 годин, а адмінарешт складає до 15 діб. Тобто ми бачимо реальну протидію зазначеним видам насильства.